Всім привіт! Вітаю всіх на своєму YouTube-каналі. Сьогодні плануємо займатися заготовкою палива за допомогою такого агрегату PALCHE-PG80T. Поставили назад бункер, прицепили мішок, будемо працювати в мішки. Так нам зараз буде зручніше, щоб заносити зразу їх у будинок у мішках. Питання там були в коментарях у попередньому відео про бункер, що можна обрізати руки. Як можете бачити, тут взагалі гострих країв нема, метал товстий, і сюди руками ми не пхаємо. Якщо там трошки застряєш, то отут працюємо. Тож це все безпечно зроблено. Так, мішок зацепили, дров трошки підготовили, бо нам у мішок не треба, там із голлєм, трошки відпиляли його взагалі. Зараз будемо такими палками працювати, подивимося, як він. Як ноги, ти забув. Thank you.
быстро мешки заполняются. Успеваем менять. Заготовили в мішки отакий дров. Ну, взагалі отлично. Ну, чим не паливо? Ось. Те, що треба. Хто хоче придбати такий агрегат, звертайтеся на сайт Пальче. Отака штука для зачищення території. Даже зразу вам покажу. Вон працюють отам енергетики. Підчищають лінію. А ми слідом йдемо і також підчищаємо. І перетворюємо його на паливо. Дивіться, як рубає відмінно. Однакові, якщо діаметр однаковий, то практично однакові йдуть отакі. Мішки трошки довше, ніж у ковш, але потім ефективно можна їх зразу перенести, куди потрібно. Приїхали сюди заготавлювати, прийшли зразу люди, дивляться, думають, що за чудо машина. Кажуть, а ну покажи, що воно робить. Прицепили мішок, давай рубати, кажуть, оце вона. Нічого собі шурує. Ну, звичайно, дуже швидко вона наповняє ці мішки, не співаєш їх міняти. Мабуть, довше міняєш, чим воно рубає. Ще коли підготовлені дрова, один мішок нарубали із тоншим гуллем, ось перерубує маленьке всяке, яке хочеш. Тому агрегат такий цікавий і потрібний у господарстві. Тож, підписуємося на канал, ставимо лайки, слідкуємо далі. Дякую за перегляд. До побачення.